Так, доброго дня, всім привіт. Чекаємо трошки, поки назбираються люди, і будемо починати нашу завершальну серію по мафії. Нам залишилось всього-навсього 3 глави пройти. Потім завершуємо стрім. І маленька перерва, і починаємо стрім по другій частині мафії. Якось такі, ну як сказати, раночку. Для мене це вже після обід. Як би то так сказати, у мене раночок був який? В 4-й, 3-й, 5-й, коли я там проснувся. Не дуже не пригадую я, коротше. Так, я тут собі наробив чаю, кави, водички набрав з крана. Буде що пити зараз. О, молодець, що хоча б не пізно, хоча б не після 12-ї прокинувся. Які-то пироги, малята. Так, ну що, можна і вебку підрубати. Вебка підрубана, все зроблено, все запущено. Все шуршить і шурудить. Можемо просто каву посидіти, попити. Чудову музику, яка на фоні лунає. Ваше здоров'я. Ох, дуже міцна кава. Гаряченька, що така. Якщо щось, мене трохи тихіше чути, бо я відсуну мікрофон, бо сорбаю каву. Аж мураш. Від того, наскільки міцна кава, волосся дибки стає. Ух, мати Василева. Так. Почути якесь сорбою чи що? Ні, не чути, то не я сорбаю. То гра щось вийобує. Банани з девред. Бібіт. Паша, крабовий патичок, всім привіт. Дроу, хао, ні, коместа. Парле італьяно. Ні, то парле ву франце, а не парле італьяно. Менше з тим. Треба додати трохи води, бо це неможливо пити. Це така, це не кава, це смола якась вийшла в мене цього разу. Що то я наварив? Замало води налив. Ну що, ваше здоров'я? Каву п'ю. Ні. П'ю каву я, а здоровієте ви. Привіт, Христі. А тепер вона не гаряча. Ні. Із крайнощі в крайність. Буду, напевно, що запускатись. Хто хотів, той би вже прийшов. Так. Ну, я думаю, що ми, може, навіть і за годину-півтори впораємося. Тут всього-навсього 3 глави. Завершення. Ну і потім перерва і друга частина мафії буде. I got gear for the job stashed down near the harbor. If either of yous need something special, go see Vinny. All I need is a stiff drink. For Christ's sakes, Polly, just lay off for one night, please. Так, це вже нам дали якусь роботу, але яку?
Так, судімо, зброї візьмемо собі якоїсь. Здороу, братан, що діли? This tonight, Tom. Take whatever you need. Так, що я хочу, то й беру. Я хочу Томіган. Я хочу цей пістолет. Ей, все, та й набоїв You got взяти. me. Shaking down stores, whacking small-time punks. Feels a long time ago, huh? The job don't change, Vinny. One dead Ця guy, робота не same зміниться as в the війні. Один труп. Блять, ну... All my life, I wanted to be one of the big guys. And that's us now. Не встигаю читати деколи. Мене це дуже сильно злить. Що там? Let's go. О, яка у нас машина. Та ти що? Як ваш день, як ваші справи? Опа. Лавер виліз. Would you relax? Маєш трохи розслабитися, мене нервує, коли ти так граєшся з пістолетом. Sorry. Вибач, просто думок в голові багато. That's all. That's so. Справді, в цій голові є місце для думок? Go ahead and laugh, assholes. Смійтеся, придурки, смійтеся. Ви думаєте, що в мене немає ніяких планів, а вони є, і дуже великі. Wrong. Yeah, big plans. Yeah. Так, тоді розповідай, що ти задумав. Been thinking about hitting up a Я savings. думав про те, щоб обікрасти кредитно-ощадну You касу. wanna rob a bank. Хочеш пограбувати банк? Так, я спостерігав за цим місцем кілька місяців. Я все продумав. Мені просто потрібна пара хлопців, на яких можна розраховувати, щоб вони прикрили It's мене. a little out of our league. Пограбування банків занадто круте для нас діло. Але ж клятих федералів ми грабуємо. Різниця в тому, що це завдання Сальєрі, ти дебіле. Дон послав нас за цими сигарами. It's a bank job. Так, це чутно. Well, then we don't tell them. Це чудово, стосунки сім'ї погіршились дуже. You want to step out on the dime? Ай, шайза. Маньяко, привіт. No, Чик. not really. We can cut him in after we make the score. He'll be bent, sure, but he won't stay mad once he gets his share. I don't know, Polly. Yeah, I fucking know. You do what you want. Надію, що все покращиться. Yeah, I owe you that much. But Salieri? Well, he finds out you're going behind his back. You'll be planted right next to Morello. You ask me, there ain't no haul worth that. He's right, Polly. You bring it to the Don or let it go. Yeah. Just get to daydreaming, you know? Я собі оце зробив чайок. We're here. Кусочок лимону, кусочок апельсину, кусочок яблука і залив кипяточком. Find a Аж custom там truck you meet us near the impound. Me and Polly, we'll go get the rest of the gear. Right. You got your head together. Ти терпив чи що? Ні, я тверезий, як священник. That's what I'm afraid of. Hey, quit busting my balls. I'm good. Ой-ой-ой. Ну, буде як буде, Христя. Я не знаю, бажаю тобі лише, щоб все було так, як буде найліпше для тебе. Так, а я поки що поп'ю водички, бо.
Ну. Опа. Маньяк, вебка помінялась. То мені треба було виходити. Боже. Куди я поїхав? Угу, знаю, що я ще не поправив зараз. Я не пам'ятаю, що я їх обновив взагалі. Was that? Треба буде потім зробити меншими ці всі сповіщалки. Перепрошую, трошки щось хрипну. Карбюратор то глохне. Не вистачає, ніби їх і не було. Що, пане маньяче, скажете по вебці? Я трохи Бля, нічого не буде по-іншому, бо я не зробив те, що я основне змінив зараз. Я ж в інше місце поставив світло трохи. То як мене видно зараз, нормуль? Не нормуль? А ну, кажіть, будь ласка. А то фідбек дуже важливий. Hey, what's with the holdup? Так, що ж ми чекаємо? Я не знаю, що ми тут чекаємо. Я взагалі забув, що я робив. Аж чоло блистить. А немає чи що? Воно мене трошки сліпить. Треба нахилити буде, бо б'є трохи в очі. Але мало би бути набагато краще. Я так думаю. Що, я даром сижу, а то весь час щось роблю? Таймери знов не працюють, мене це, блін, бісить. Як буде без того світла? Темно буде без того світла. Буде, як було перед цим, як я його включив. Плоско і ніяк. Світло має бути. Чи щось тобі вже не так, блядь? Йду подивлюсь я на камеру. Ну, нормально. Очі блистять, я так. О, шкіра, колір шкіри нормальний. Без світла буде гірше, набагато. Я поставив світло так, як потрібно мені, бо камера в мене стоїть під кутом. Значить, правило. Якби камера стояла в мене прямо на мене дивилась, то світло треба ставити під кутами. А якщо в мене камера стоїть збоку, то не можна під кутом ставити. Кут максимум 8 градусів. Та я сам до цього дійшов. Бігав з тою лампою туди-сюди, дивився, як буде ліпше. Так, обшукайте робочий квартал. На предмет чого ми маємо обшукати робочий квартал?
Коротше, маньяк. Купили в мене артбуки. І Cyberpunk за 1700, і The Last of Us за 2000. На жаль, мушу позбутися їх, бо треба чимось платити за комуналку і чимось платити за їжу. Добре, що хоча б Христя коту накупила їжі, що я не переймаюсь. Так, щось я нічого не зрозумів, що я тут шукаю. Єдине, що я би трошки лампу отако би зробив, нахилив, бо вона мені сильно в очі фігарить. О, нам сюди. Ну, квартал тут оцей великий. Робочий. Х'юстон, привіт. Х'юстон, у нас проблеми. Х'юстон, ви нас чуєте? Прийом. The Lost Heaven Art Gallery welcomes you to their upcoming... Олександр М, привіт. Не соромтесь писати в чат, не соромтесь натискати сердечко. Ваша присутність – моя радість. І моя радість – то ваша присутність. Ну, дивіться, не дивлячись, що це вантажівка, тулить, дай Боже. Не знаю, чи мені здалося, але я сьогодні запускав другу мафію. Ну, бо дивився, чи працює локалізація, всі діли. То друга гірше виглядає за першу. Ну і зараз ми маємо розширення камери 2К. Я відійшов від Full HD-шної. Full HD-шного розширення, мені не подобається воно. Park up over there, Tom. Where's my uniform? Де моя уніформа? This is all we got. Це все, що у нас є, друже. Того ж, в кабіні тільки 2 місця. You can ride in the back. Можеш їхати позаду. Make sure you keep your head down or this whole thing is blown. Forget about it. I know when to keep my head down. Make you say that to all the girls. Come on. Well. Let's get moving. All right. Добре, добре. Погнали, хлопці. You comfortable back there, Tom? What the hell do you Ой, та просто капець як зручно. I don't know. We Не знаю, ми шукаємо ящики з Камеруну або щось подібне. Це країна сигар. Скажи, наскільки велике сховище? Не турбуйся, у цій порі там буде порожньо. Нічого не прибуде, нікого не буде там. Але щось мені так не здається. Crap. Yeah. Pete, you got the papers? The dash. Who's that? What was what? What? Here you go, pal. All right, go for it. Busy night tonight. Might not find a spot.
You hear that? There's gonna be guys everywhere. It'll be fine. Добре, попрацюємо по обставинам. Thinking on my feet is my worst thing, Sam. Угу. You know that. Коротше, буде там хтось такий. Не буде так просто, як ми думали. Ми приїхали сюди, щоб просто вкрасти партію сигар. What kind of time do you guys... Котра година, хлопці. Нам треба закінчити ці перевезення до сходу сонця. Yeah, Вибач, ми не змогли знайти документи, але вони вже у нас є. Just show us what to do. Просто покажи нам, що робити, друже, ми новачки. Ми всі тут новенькі, хлопче. Та дехто з нас знає, о котрій годині починається двіж. За мною. Okay, Tom, looks like it's on. Що ж, Томе, ти повинен це зробити. Йди на склад і знайди коробки з-під сигар, в якій лежать діаманти. Там діаманти. Ми шукаємо камерунські сигари з корабля під назвою Богемія. Він прибув сюди 23-го, у вівторок. Зрозумів? Так. Не попадайся, не будь поміченим. Знайди нас, коли закінчиш. far so good. It's got guys working overtime tonight. Needle in a haystack ain't even a fucking word. Just look for something, anything out of place. No way are we gonna get through all these crates. Not even in a week. So you get paid for a week. Quit complaining. Guys back in DC got wind that something big's coming here. Something worth fighting. Assistant director. Ж їх тут Come так. on, fellas, let's speed this up. Once we're done with the small crates, we start cracking open the big ones next door. Money's good, but boy, these feds are assholes. Must have been through 100 maxes already. Так, що тут у нас? Ром без цукру, місце А, Нелі, Богемія, сигари без пачки, місце Д2. Interesting. Nah. 30 вересня 38. В Мюнхені виконані вимоги нацистів. Адольф Гітлер, німецький фюрер, отримав сьогодні право окупувати Чехословацьку Студентську область на півдні на підставі договору, укладеного в Мюнхені. Документ підписали лідери Італії, Великобританії та Франції. Очікується, що окупація буде здійснена протягом найближчих 10 днів
Британський прем'єр-міністр Невіл Чемберлен назвав угоду миром нашого часу. Чехословацький уряд не був присутній на зустрічі і очікував, що будь-які домовленості будуть досягнуті за рахунок його народу. Nothing. Ні, він почав ще раніше його. Ну, менше з тим, коротше. Ah, crap. Place is huge. Okay, boys, check each crate, then we start cracking them open. There's hundreds! Then lucky you, having all night to search 'em. Так, що у нас тут? Корабель, транспорт, Богемія, корабель, вантаж, сигари та тютюнові вибори. Попередній порт призначення Atlantic Import-Export Corp. Холбрук. Причина затримання підозра в піратстві нерозмитнених товарів. Дата прибуття. Так, добре. This'll help. Ля. Ah, crap. Place is huge. Okay, boys, check each crate, then we start cracking them open. There's hundreds! Then lucky you, having all night to search them. This'll help.
Добре, охорону я прибрав. Залишилось вантажників ще прибрати. Так, що у нас тут? Тут воно? Ні. No cigars, no diamonds. Пум-пум. Так, тут такі лабіринти з цим тепер всім. Немає тут. Gotta be finding it soon. Якась кава. In here. Here either. Ah, jeez, give me a break. Ну тут от сигари, значить воно тут має бути. Found them. Here he is. You sure we're getting what we came for? А точно взяли те, що потрібно? We're aces, boys. На всі 100%. Let's get them loaded and get out of here. Ні, зараз щось піде не так, 100%. That's the last of them. Let's dangle. I'm not riding in the back again. You're a better wheelman anyway. Just don't drive us into the bay. Тривога. Shit. You hear that? Okay, Tom, gun it. Let's go! Let's go! Jesus, Tom, it ain't comfortable back here, huh? Through the gate! There's been a break-in at the Federal Customs Impound. Suspect, Крали з-під носу у федералів I want roadblocks everywhere. Every діаманти. town's gonna be on their way. So let's get out of sight. Fast as you can, Tom. Так, нам треба уникати блокпостів, аби не попастись копом. Anyone seen the truck? Call in with news, fellas. This city has lost!
Ну, поки що я блокпостів не бачу. Where are they? Bet you'll have our guts for garters over this. Again. Feels like we left them behind. Yeah, hopefully. Where the hell were you back in the compound? We were about to give up. Place was a maze. It's a miracle I found the crates. Next time we pull something like this, we need a better plan. More information. A better plan? He got the ice, didn't he? Yeah, but next time... Next time what? We run it all through you? Scores like these are your best thing? Guys, I'm trying to drive here. Let's get back to the warehouse without LHPD on our tail, huh? Sure. We got the diamonds, the boss will be happy. That's all that matters right now. Those rocks had better be as big as the goddamn ridge for all the crates we had to move tonight. Кажу вам так, що все готово навіть для проходження третьої частини. Єдине, що треба третю частину ще скачати і поставити в українізатор, і все. Та решту я сьогодні вже підготував. А ще сьогодні був відчайдушною домогосподаркою, готував їсти. Помив посуд, тунди-сюнди, щось сидів, повтикав трохи навіть. Весело провів ранок, одним словом. Ну, навіть не то, що ще зробив ревізію по продуктах, що в мене там, які крупи, ще щось інше є. Подивився на свій гарний запас чаю, гарний запас кави. Можна до осені не думати ні про чай, ні про каву. Хіба розчинної десь треба буде прикупити. А так то має вистачити. Треба піти купити 10 упаковок гречки ще. Мафіозний вайб. Розмови про гречку і каву. Хоча у 2000-х кава була валютою. Ой, гречка була валютою. Гречкою людей підкуповували на виборах. A job well done depends on tools and materials that aren't going to let you down. At Edmunds, all items are guaranteed to be of the highest quality and best Бо можна казати, що я мафіозний мафіознік, блін. Edmunds tools. Можу піти пару людей і гречкою підкупити. Whether you're just turning in or starting the new day early, Lost Evan Radio is your friend on the airwaves. Please stay with us on 570 AM. Єдине, що я забув цукор прибрати зі столу. Зараз мурашки, комашки набіжать. Я буду зараз гасати швидко. Пересипати в банку, я забув. Що ми зараз і зробимо? Hey, Polly! Хвилинку. Пересиплю згодом. Ставив просто в холодильник. Привіт, Хельжа.
Так, що ж, попробуємо наш чайок. You okay? Yeah, a couple of these crates are shot to shit though. How bad is it? It's the worst of it. It don't look too good. Don's gonna be pissed if we ruined any of the cigars. What the hell? Christ. It's dope. You sure? Yeah, I'm sure. Where are the diamonds? There ain't any. This is the real score. No. Don said we would get diamonds. You can open every box. You're not gonna find them. We put our fucking necks out on the line for this shit. Looks like it. You better cool off, Polly. The Don's coming. Shit. We don't say nothing about this to the Don. Okay, if he wanted us to know, he would have told us. He should have come clean. Sure, but for now, we keep our trap shut. Right? Yeah, okay. Ollie? Yeah, I ain't saying nothing. Any problems, boys? One of the Ніяких crates got a проблем, little banged босе. up is all. All right. Oh, doesn't look too bad. Might have lost a few cigars, but otherwise the merchandise should be okay, Mas. Sorry. Ні, все нормально. Diamond's supposed to be the hardest thing around? Outside of my cock, maybe. Well, bravo, boys. Що ж, браво, хлопці, браво. Можете розраховувати на цілком заслужену премію. Want us to unload the crates into the warehouse? Вантажимо ящики на склад? Ні, можете відпочити. Ці недоумки подбають про все інше. What I say? Я сказав. Okay, boss. Добре, босе. Поїхали. We'll dangle. Sam, give me a lift back to the bar. Семе, відвези мене назад до бару. Guys coming? Ви теж йдете? We'll take the train. Ні, ми поїдемо потягом. Okay. Гаразд, побачимось. God damn it. I just about had it, Tommy. We got busted. Якщо нас зловлять цим, ми помремо у в'язниці. Yeah, but what are you gonna... Так, але що поробиш? I already told you. Я вже говорив вам. The bank. Про банк? Yeah. Так. Мені насрати, що скаже Сем. Says Я заберу здобич. that score. How much you figure? Як думаєш, скільки там? You want in? Ти в ділі? We're just talking. Просто запитав. I knew I could count on you. Я знаю, що можу на те розраховувати, друже. So which bank? Grand Imperial. Гранд Імперіал на перетині Північного парку та Даунтауну. Так, я був там зовсім недавно. Виглядає не дуже захищеним, звідти легко втекти. Касири теж не виглядають охочими до бою. Maybe. Я подумаю, якось не хочу возити наркоту з Камеруна для Дона. Cutting us in. And I don't know. Ну, я не знаю. Я не хочу більше попадати в таку ситуацію. Street. On my knees. Стояти і дивитись, як якась жінка згорає, бо стала у нас на It was шляху. the wrong place and a wrong Вона time. опинилась не в тому місці, не в той час. Seems there ain't no other kind with us. Здається, це невдача. Кажу тобі, Томе, це ідеальна пропозиція. Я б не питав, чи хочеш ти, якби не був впевнений, що це наш We'll шанс. see. Подивимось. Я не підпишуся на цю роботу, поки не побачу, що і як. If I get Якщо мене зловлять, Сара піде від мене. You got a family to look after. У тебе є сім'я, про яку треба дбати. Я це розумію, але подумай, що це може watch it. означати для нас. You treading Тобі in краще бути обережним, друже. Ти. I don't know what it's like for Так, я не знаю, як це повертатися додому до дружини та дитини, тому я це зроблю. you to marry me. Хто повинен одружитися зі мною? Мені майже 40 років, і я не досяг нічого, окрім чималого списку судимостей. Але якщо ми зробимо це, я нашкрябую достатньо, щоб вибратися з цього. Хто знає? You're not built for the domestic life, Polly. 6 months in, you'll put a bullet in your brain out of boredom. Дякую, Лав. Christ. I'm ready to punch my ticket right now. Блять, треба переробити аккаунт, не For 6 працює. months, just playing cards and busting balls, and I start to get lazy. Then everything blows up, and I gotta knock the rust off or I'm dead.
Одного дня я намагався заснути під розповідь Дона про старі часи, яку я чув сотні разів. А наступного мені доводиться ховатися від куль і бути обережним, щоб не обісратися від страху. Я до біса втомився від цього, Томі. Привіт всім. Привіт, Шибен. So you're looking for the big one, though. Так що, берешся за це діло? I know it's a sniper. Я знаю, що це не здійснена мрія. Кожен мафіозі перед сном мріє про останнє велике пограбування. Якщо нам це вдасться, то не знаю, може мені вистачить грошей на якусь маленьку піцерію або що. Розумієш, про що я? Just enough to get me a little pizzeria or something, you know? Sure. But if we're doing this, we're waiting until things calm down. Отже, ти вже на гачку. Maybe. Підробіток. Plan stays the same. Right. Гаразд, я подбаю про людей, а ти про управління. Handle the manager. Threats don't work. Do Якщо погрози не спрацюють, роби те, що повинен. keys on 'em. У нього ключ від сховища. Це нормально, Шибенок, дякую. А ти як? What do we got? 5 minutes, maybe more, before the cops show. What if it all goes to hell? Якщо все піде шкерберт, Around Tom, я не жартую, Томе. Якщо почуєш постріли, не підіймайся нагору. it's the money. Поки не візьмеш бабки, я звідси не піду. You doing this? Так що, ми робимо це? We're doing this. Ми робимо це. І на землю! На землю нахуй! Not you, ladies. Нічого подібного, дівчата! Встаньте так, щоб ми бачили вас. Хтось поворухнеться, буде застрелений. Get the manager! I need you all to stay on the ground. I see movement, people start getting shot. You all want everyone to get to go home and hug their tonight. With me. No, Down to the vault. Not I'll do whatever you say. Don't No get one needs to anywhere. get You all hurt. got that? This make you feel big? Відчуваєш себе... It's making me Я feel відчуваю себе від rich. цього багатше. Little guy gets to walk away if he doesn't do anything stupid. How many guards at the vault? Скільки охоронців? Shoot? I don't know. If I see a gun, Якщо я побачу пістолет, він отримає кулю. Краще скажи йому, що він заспокоївся. Ну, по сценарній логіці має піти щось не так. Everything okay? І є варік, що цей тіп може загинути. cooperative. We're all doing what we're told, aren't we, buddy? Keep moving. You won't get away with this. Your sort never do. I'm watching. Just worry about yourself. You want to see your daughter graduate from high school? Гарно, You гарно. keep Що я your можу hands where сказати I про can see стал? 'em and tell your guard to do Чекаємо this. літа, більше деталей буде. Я не знаю, як вони це реалізують. Ну, я бачив нові обвіси на зброю, нову зброю. Remember, when we get to your guard, you tell him to drop his gun. You got that? Listen to me very carefully. I need you to put down your. Oh, Sick shit. boys! Shoot him! There, get him! Take him out!
Що ти, блядь? Keys on the table. No one else has to die. I don't have to die. Хотів мене наєбать? Jesus, Mary and Joseph. Йо-майо. Мати Василева, скільки тут грошей. Копи приїхали так швидко. Щось пішло вже не так, як я й казав. Let's go. Get the money. It's time to go. That don't sound good. Hands in the air. Drop the money. The place is surrounded. Don't be run, boys. Taking cover. Take them on. Keep bleeding. Man down. His angle up. Bringing him down. Down. Let's go, Tommy. Зараз, let's go. Тільки поповнимо набої і поповнимо АПшечку собі. We got more cars on route. Get everyone from the station. Everyone. Get them down. Go to the station. Gotta get out this back.
Привіт, джедай. Yeah, the suspect's been lost downtown. We'll find him. He's gone. Go back to patrol. Where now? Get The him next. Palermo Club. Sam's Club? Hey, it's empty right now. But he don't know, can't hurt him. Хотів змінити машину, але не дали нам це зробити. Reports of a traffic incident on Central Island. Ой-ой-ой. All officers, search is called up. Repeat, abandon search. Return to patrols. Ну не може бути, щоб так легко все було. We're almost there, Tom. We've almost done it. It's still almost, Paulie. We'll only have done it once my heart stops trying to beat outside my chest. Копа нам побібікали, блядь. Ми зробили це, Томе. Я не можу повірити, що ми це нахуй зробили. Ми абсолютно багаті. Yeah. For all time's sake. За старі добрі часи. Sure. We gotta go. Треба розходитись. Побачимось завтра. Way to Hawaii. Oh, come on. Та годі, я обманюю тебе. Гей, я не зміг зробити це без тебе. Я це добре знаю. Повертайся, відсвяткуй з Сарою. Приходь до мене вранці, і ми розділимо гроші. Yeah, okay. Good luck. Щасти тобі. See you around, pal. Я думаю, що він на радощах нап'ється, комусь бовкне про це, і в нього гроші заберуть. Так. Ця. Біологічна перерва. Вибачаюсь, то щось блітосики діють. Хвилинка і продовжуємо. Хвилиночка.
А ну що? Зараз. Так, трошки змінив кут камери, бо мені дуже сильно в очі фігачило. Так, надіюсь, все ще добре мене видно і все гаразд. Так, поїхали. Смерть мистецтва. Well, look at this. Дивіться, хто воскрес. Я вже хотіла дзвонити в морг. I was getting ready to call the coroner. Sorry. Вибач, я просто не міг Trouble заснути. falling asleep is all. Me too. Я теж. Через те, як ти вночі перевертався з боку на бік. Okay, what'd you do? Так, що ти накоїв? We're just feeling lucky. Я просто випробовую удачу. Got that right, champ. Тут ти маєш рацію, чемпіони. But I've been thinking. Oh, Я yeah? тут подумав, дзвонив зміг. I've been thinking about. Я думав відвести нас з малою на узбережжя. Serious? Серйозно? У тебе що, немає роботи? Polly and me. Ми з Полі знайшли трохи грошей. Huh. One of А, his якийсь з його things божевільних ідей нарешті втілився в життя? Yeah, something like that. Щось таке. Pack a Пакуй few валізи, я приїду і заберу тебе, коли повернуся від Полі. What ain't you telling me, Tommy? Що ти мені не договорюєш, Томі? Nothing. Нічого. Sure, you and Polly are suddenly Правда, раптом у вас з flashing Полі out з'являється for a few купа days? грошей, ти хочеш поїхати за місто на кілька днів? What's the point of making a buck? Навіщо заробляти гроші, якщо потім їх не That ain't витрачати? В цьому справа. You're moving. Ти весь тремтиш, Even when навіть you're просто standing стоячи. still. Yeah, you're nervous Так, about ти явно нервуєш за щось, something. але навіть не знаєш за що. Well, that must be it. Мабуть, так воно і є. You better figure it Що out ж, before тобі you- потрібно розібратися в собі, just перш in ніж case ти it's до him that Полі. got you all wound. Якщо це через нього, далі не прочитав. Polly's А all right. Полі, Don't worry а з about Полі it. все Well, гаразд, guess не I'll see you хвилюйся. soon. Тоді побачимося. І всунь. Подорож до Америки. Томі і його сім'я прибули в Емпайр Бей після місяця в морі, в перший день Різдва 1904 року. Після перевірки імміграційною службою вони сіли в переповнений залізничний вагон і вирушили до Лост-Гевен. Там батько Томі знайшов роботу в порту, де він пропрацював до своєї смерті 15 років по тому. Томі працював ремонтуючи дороги, перш ніж стати таксистом. Він місяцями жив у таборах, будуючи шосе на півночі США. Врешті-решт він втомився від кочового способу життя і повернувся до Лост-Гевен у 1926 році, після чого використав заощаджені гроші, щоб купити таксі. You still here? А, я still here. 3. You keep hanging around, you're gonna end up packing bags with me. Just warning you.
Нові потужніші тачки, бачу, з'являються кожним разом. Зараз можуть зіграти історія з тим, що ми замість діамантів кокаїн викрали, і доведеться, типу, Дону віддавати гроші. Типа, що ми його підставили. Може, Полі щось вчудить. Варіантів розвитку є багато. Які застосують сценаристи тут, я не знаю поки що. Я собі перебираю в голові всі варіанти, які можуть чекати нас далі. Готуюсь наперед. Та тачка нічого собі. Going to the dogs. What happened to your door? Christ only knows. Hey, Eddie, you heard a ruckus last night? Nah, I've been working nights. Guy in the apartment above me was raising hell. Again. Polly! Та, його вбили, я казав. Я так і знав. Я так і знав. Polly. Це для мене не сюрприз. Хто міг його вбити? Міг вбити наш третій Кент. Ну, або Дон наказав вбити. Салі вбив. Алло. А, Сем, не Салі. Це я, Том. Де Полі? Він мертвий. Я дивлюся на нього прямо зараз. Він лежить в коридорі. Дві довбані кулі в голові. О Боже, я дзвонив, щоб попередити його. Про що? Боже, я завдячую вам життям тричі. Попередити про що, Семе? Сальєрі, він дізнався про вашу справу в банку. Ну і казав, або Сальєрі, або Сем. Гаразд, мені просто потрібно трохи грошей, щоб вивезти дівчат з міста. Зможеш з цим впоратись? Так, звісно, друже. Під'їхати до Полі? Ні-ні, я не можу тут залишатись. Зустрінемось в міській галереї. Гаразд, бережи себе, Томе.
always pay my... Я завжди сплачую свої борги, Томе. Ти ж знаєш. Ну, у мене два було варіанти, хто його може вбити. Це або Сем, бо йому треба будуть гроші. Ну, або наш Дон. Wally, I gotta go. I'm sorry. Я знав, що він помре в кінці цього пограбування. Call the cops. Something ain't right. Someone said it could have been gunshots. Це було очевидно. A brief report now on the latest political developments in Europe. With the annexation of Austria, and with many predicting that Czechoslovakia's Sudetenland will be next. Шкода добряка. Ні? Щось тут нечисто, мені здається, буде. Don't move, Tommy. Я так і знав, Shit. що ми в засідку потрапимо. Hey, Tom. Привіт, Том. Sam, Семе, що в біса коїться? what the hell's going on? Це він вбив Полі. Ollie. Ви і Полі поставили мене в погане становище. I know, Sam. Я знаю, Семе, мені дуже шкода, але мені треба поїхати з міста. Ти можеш мені допомогти чи There ні? you go again. І ти знову за своє. Змушуєш мене обирати між друзями та сім'єю? This is what you were looking for, У мене Polly. тут є те, що шукав у Полі. Here's your cut. Твоя доля. It's more than you deserve. Більше, ніж ти заслуговуєш. Sam. You killed him. Семе, ти вбив його. You killed Ти Paul. вбив Полі. No. Ні, Полі наклав на себе руки. You seem real tore off about it. Не схоже. I'm just in a good mood. У мене просто гарний настрій. У нас з Доном все дуже добре. Я на підйомі і щойно знайшов цілу купу I грошей. just found this big bag of money. The Don knows about Дон Frank. знає про Френка, Томе. І про повію також. Too. That whore. Про повію? Є й баби, що так тебе You're зачарували? the one who gotta live. Але саме ти дозволив їй жити. I'm sorry about this, Мені Tom. дуже шкода, Томе, але в нашому бізнесі є свої правила. Як би там не було, це дуже прикро. Ти дуже подобаєшся Дону Сальєрі. Напевно, ми обидва гірко плакатимемо на твоєму похороні. Really liked you. Guess we'll both have a good cry at your Я funeral. кажу, я підозрював. You're doing this because you're Ти loyal. думаєш, що робиш це через вірність, але це нісенітниця. Ти просто боїшся. Maybe. Може й так, але ти б прожив набагато довше, якби час від часу озирався назад. Time to time. Goodbye. Прощавай. Хай він не страждає, хлопці. Він мій друг.
boys. He's my buddy. You're dying today. Over here. Gotcha now. Down now! The books are open for the guy that takes him down! Shit. I see him. Get him in a shot. Go. Where'd you go, Sam? Business is business, Tom. I know that you, out of all of them, know that. No more of your friends have to die today, Tom. Yo, put him to sleep. I won't. Self-righteous fuck. When you fuck with the boss, you fuck with us all. Grab cover. Gotcha now. I'm out. Cover me. Moving into cover. Take your motion, boys. Guys, over here. Sorry, Tom. You do the same. And don't eat alone. It's one of the only rules we got. Oh, yeah. Gotcha. Out of the picture. Ready for cover. Get a better shot. Go. Coming through. In the works. Enjoy your last breath. Over here. Get him. Fire bomb. Hold on. Cavalry's coming, boys. Save me some time. Gotcha. Звідки в них так багато людей? Get cover. He's right on me. He took him. Now hit him. Out of the picture. You still had respect for the dog. Swallow. Блядь, гранату кинув гандон.
still had respect for the dog, you'd swallow this down. Cats! Fuck you, Sam! I know you do the same, Tom. Hell, I know you've done the same. This is getting serious, boys. Take him out! Running out of guys yet? Not over, Tom! Salieri was ripping us off! Ripping you off, baby. See? I play things smart. Gotcha now! Блядь, граната. Running out of guys yet? Still not over, Tom. Moving to cover! There! Gotta beat it down! Salieri was ripping us off! Ripping you off, baby. See? I play these things smart. Gotcha! Gonna take you out. Get a better shot. Go! Oh, hit him while he's reloading. Shit! You are an insult to the family! Смачного. A lucky shot, Tom. But the thing about drug money is it pays for a lot of muscle. Put him down, boys. Take it! Hey! Over here! Ну цього разу він не виживе. Tired of this life, Tom. I know that. I've seen it grow in you for years. Now, there's only one way out. And I'm the guy that gets to give it to you. Поспішив. You're tired of this life, Tom. I know that. I've seen it grow in you for years. Now, there's only one way out. And I'm the guy that gets to give it to you. No
Nobody's carrying you to the doctor. Цього разу ніхто не повезе тебе до лікаря, Семе. You kill me now and the Поб'єш мене, і Дон ніколи не припинить тебе шукати. Залиш мені життя, і я скажу Сальєрі, що ти помер. Можеш зникнути, як Френк. Salieri, you're dead. You can disappear. Just like Frank. Only you'll be smart enough. Тобі вистачить розуму не світитись, так? What happened to him? Що з ним сталося? He was hiding out Він here. переховувався в Європі, та Йолоп почав робити ставки на собачі перегони. Друг сім'ї побачив його там, і Сальєрі послав людей. Got spotted by a friend of the family. So Salieri, he sent out a crew. And his family? А його сім'я? Christ. You can't do it, can you? Ти не можеш цього зробити, так? Десь у тебе в голові лунає цей маленький голос. Можливо, це голос твоєї маленької дитини або Сари. Він продовжує говорити тобі: не стріляй. Sarah, І ти не можеш зважитись. always telling you not to pull that trigger. And you can't make up your mind. It's getting easier every time you Мені стає легше, коли ти не відкриваєш свого рота. We sure had some laughs. Нам було добре разом, правда? Пам'ятаєш, коли ти, я і Полі... Me, you, Polly. Я колись дивився документальний фільм про те, як змінились методи розслідування. Не пам'ятаю, в якому році це. I sympathize with the situation. Відчуваю твій ситуації, Томе. Я хотів би допомогти твоїй родині, але нічого не можу зробити, поки ти не погодишся дати свідчення в суді. Ти це розумієш? Тобі доведеться сидіти у суді і дивитися на Сальєрі, Ральфі, Stare down Salieri, Ralphie, Vinny. Вінні, можливо, навіть на батька Сари. І якщо чесно, я не думаю, що у тебе вистачить на це сміливості. I'll do what needs to. Я зроблю все, що потрібно, але ти повинен надати моїй родині нові посвідчення особи і відвести їх подалі. Hold on, there's a long Зачекай, но ще багато чого має статись до того моменту, як Сара вирушить у новий світ. Then I'm У sorry. такому разі, вибачте, що витратив ваш і мій час. Мені потрібно виїхати з міста. Послухай, Томе, у мене є сім'я, family too. дружина, 4 хлопців. 4 boys. All Irish twins. Вони всі близькі, чи що? Yeah. Так. Знаєш, я розумію. Я розумію, через що ти проходиш і що ти хвилюєшся. So you know I Я розумію страх, що один з них помре раніше, ніж ти. Але ця справа одна з наймасштабніших, які коли-небудь знало це місто. one's gonna go before you do. What this case? Вона може затягтися на роки, і я не знаю, чи зможу я захищати тебе так довго, враховуючи, наскільки погана ситуація в місті. Protect you for that long, not the way things are downtown. Everyone's Всі gonna хочуть eat, right? їсти, так? Навіть продажні копи. Just being honest Я here. просто говорю правду. Є кілька хлопців у відділку, яким я можу довіряти, але їх небагато. І якщо когось із нас підстрелять, я не збираюся робити дружину вдовою. Для мене це важливіше, ніж твоя шкура. Тим не менше, я спробую. That's a pretty good sales. Гарно робиш вигляд, що в цій історії нічим не ризикуєш. Nothing on the line. Та розмова йде про твою кар'єру. Якби моє життя не закінчилось, Yeah, right here. ти розкриєш справу Морелло і візьмеш However it works Дона. out for me. Сальєрі буде твоєю великою справою. You get to crack the Morello case and take down a Don. Salieri will be your legacy. Don't go thinking. Не думай, що ти мене знаєш, Томе. Сальєрі повинен сісти за грати. Я допоможу тобі, якщо допоможеш мені відправити його туди. Нічого більше. That's all this is.
And that has to be Тоді ми домовились. Епілог. 51-й рік. Це його дочка. a long time ago. Колись давно, ще в іншому житті, хтось сказав мені, що сім'я – це ахілесова Someone п'ята once кожного. told me that family is a man's Achilles heel. His greatest weakness. Його найбільша слабкість. Maybe it was І не виключено, що він мав рацію. because Та все, що я зробив, everything I've done, добре чи погане, both good and bad, I've done from я my зробив family. для своєї сім'ї. I've turned my back on Я відвернувся від людей, яких вважав друзями. I've kept a lot of Я виконав багато promises. складних обіцянок. I spent 8 years Я провів 8 років у повній самоті, trying to find myself. намагаючись знайти себе, щоб повернутися додому. A better husband, Я кращий чоловік. Як кращий? father, Кращий батько. a better man. Кращою людиною. Now that Тепер, коли я став набагато старшим і трохи мудрішим, я розумію, що сім'я – це не тільки найбільша слабкість, але найбільша сила. Вона дозволяє нам вставати з ліжка вранці, our greatest, дозволяє нам гнатися за нашими but it's also our greatest strength. It gets us out of bed in the morning. гнатися за нашими мріями, навіть коли вони тікають занадто швидко, щоб ми могли їх наздогнати. Too fast to Вона утримує нас від падіння, коли ми занадто втомилися, щоб зробити ще один keeps us крок. from falling over when we're too tired to take another step. Це Віто? Mr. Angelo. Містер Анджело. Опа. Опа-па. Yes. Так, Mr. Salieri sends his привіт від пана Сальєрі. That's okay. Тепер все гаразд. Вам більше нічого не загрожує. We all Тепер вони вас не чіпатимуть. remember Пам'ятайте, that money, гроші, робота, навіть найкращі друзі приходять і йдуть, even best pals, а сім'я come and go. залишається назавжди. Family. Аж волосся дибки на руках. Та й на ногах, походу, теж. Сильний кінець. Ну, очікувано, що воно так мало статись. Що ж, вітаю вас, себе, з чудовим завершенням цієї надзвичайної гри. Було дуже приємно в неї пограти, поринути у світ мафії, у світ гангстерів, перестрілок, моральних виборів. Гра чудова, якою б вона не була, комусь може вона подобатись, комусь ні. Але я вважаю, це гарна гра. Вона вартує того, щоб пройти її хоча б один раз. Так що наразі будемо закінчувати. Всім, хто дивився на Твічі, велике дякую. Хто буде дивитися на Ютубі і додивитися до цього моменту, вам також велика вдяка. Заходіть на Твіч, можете дивитися всі записи. Ну, не будете, добре, не так. Ви не будете дивитися це в записі, а будете дивитися це в прямому ефірі, спілкуватися в чаті, бачити живі емоції, якось спілкуватися і впливати на подальші якісь вибори, події і тому подібне. Так що забігайте на Twitch, хто з Твіча, підписуйтесь на Instagram, TikTok і YouTube, там публікую кліпи, і буду радий вас бачити на наступному стрімі. На все добре!